Це війна Росії не просто на підкорення України, це тільки перший крок. Спочатку Росія хоче знищити нашу незалежність, нашу державу, пошматувати її. Хоче знищити усе, що робить нас українцями, робить нас окремою нацією. А потім піти далі в Європу, далі в Азію. Найгірша ситуація в Маріуполі, у нашому південному портовому місті, яке заблоковано російськими військами з 1 березня. Це було півмільйонне місто. Півмільйона людей. Окупанти заблокували його і не дозволяли навіть завозити туди їжу і воду. Намагалися його захопити найбільш жорстоким способом. Просто знищити усе, що є в місті. Маріуполь зруйнований. Там десятки тисяч загиблих. Але навіть попри це, росіяни не зупиняють наступальну операцію. Вони хочуть зробити так, щоб Маріуполь був показово знищеним містом. Ми потребуємо систем протиповітряної оборони. Ми потребуємо літаків, танків, інша бронетехніка, артилерійські системи та боєприпас. І у вас є те, що може бути незамінним для нас. У вас це є. Броньовані машини, протиповітряна, протитанкова, протикорабельна зброя. І коли стоїть питання про виживання у війні, направлені на повне підкорення народу, потрібно давати принципові відповіді. Звичайні правила постачання зброї потрібно переглядати і діяти швидко. Потрібно допомагати.